День пам'яті. Україна вшановує загиблих учасників АТО. Радбез ООН закликає Асада відмовитися від наступу на повстанців. І неспортивна поведінка у Києві, побилися фани «Динамо» та «Аякса». Про все це поговоримо просто зараз. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Так зване шкільне перемир'я, яке мало б розпочатися на сході з опівночі, так і не настало. Від початку доби окупанти вже двічі відкривали вогонь по позиціях Збройних сил. З великокаліберних кулеметів убили поблизу Гнутового і Талаківки. Попередня доба на Донбасі минула без втрат. Російські найманці понад 30 разів обстріляли позиції українських військових. Прицільно атакували з БМП, гранатометів і кулеметів. На окремих напрямках із танків та ствольної артилерії. Зокрема, гаряче було біля Авдіївки, Мар'їнки і Широкиного. В районі Світлодарської дуги противник почав активно застосовувати важку артилерію. Напередодні потужну атаку ворога витримали оборонці Новолуганського. З передових позицій Руслан Сміщук. Передові позиції на Світлодарській дузі, навпроти Гольмівська промзона. По них вдарила ворожа артилерія. Такого тут вже давно не було. Прилетіла міна сюди. Ну, це не тільки тут. Близько возле жилих домів, теж там, де працюють люди, прилітали осколки. Це тільки маленька частинка цих осколків. Військові розповідають, гатили одразу з кількох напрямків – важкими мінометами та гарматами. Потужно, але, на щастя, малоефективно. Заборонені мінськими угодами калібр 120 міномету, також по нам били САУ, але вогонь вівся непристрільно. На місці обстрілю всюди вогонь і дим. Більш того, бойовики умисно вчиняють пожежі біля армійських позицій. Навіть зараз ідуть ще постріли по тим же самим, що горить, щоб піддержувати вогонь. Випалюють вони, так? Да? Звісно, вони починають трошки тухнути. І вони туди опять же трасерами. Ну і вони так же само його піддержують, поки той очеред повністю все поле не згорить. Від такої тактики супротивника страждають і мирні жителі. Ось на цьому місці був запас дров та сіна на зиму. Тепер тут лише згарище. Бійцям під ворожими атаками довелося спочатку евакуювати літню жінку, а потім ще й гасити полум'я. Ми з хлопцями, виходить, з позиції швидко прибігли, підняли бабу і вглуб села її, тому що тут метрів 5 до неї, щоб... Якщо переніс себе вогонь, то вона б згоріла, вона спала причому. Попадаються часто не в самі дома, а возле домов, в огороди. Давали нам концерти. Зараз, говорять, вроде школьне перемир'я. Ой, все перемир'я. І убирають поля перемир'я, і школьне перемир'я. Його не було ніколи і не буде. Тож люди вже й не чекають на чергове перемир'я. Лише сподіваються, що з настанням осені хоча б хати не горітимуть так часто. Руслан Смещук, Вадим Равун та Антон Чиженко. Новини телеканал «Інтер». Кількість ворожих атак із застосуванням заборонених калібрів за останній тиждень зросла утричі. Про це повідомив перший заступник голови спеціальної моніторингової місії ОБСЄ Олександр Хук. За його словами, основними гарячими точками залишаються район Авдіївки, Донецький аеропорт, околиця Світлодарська, Маріуполя та Жолобка. Загальна кількість порушень режиму тиші за минулий тиждень – 5500 разів. Важке озброєння та позиції збройних формувань розташовані надто близько до населених пунктів. Це ускладнює проведення ремонтно-відновлювальних робіт. Україна вшановує військових, які загинули в Іловайському котлі. На Михайлівській площі у ці хвилини тривають жалобні заходи. До стіни пам'яті люди несуть квіти. Сьогодні тут планують відкрити термінал з електронною книгою пам'яті полеглих. 29 серпня 2014 року Україна зазнала найбільших втрат за всю російсько-українську війну. Того дня життя віддали 366 наших захисників. Якогось стратегічного значення він для нас не мав. Так начальник Генштабу Віктор Муженко відгукується про Іловайськ зараз. Але у серпні 2014-го саме там відбулися найзапекліші бої за увесь час протистояння на Донбасі. Виконувати бойові завдання в районі Іловайська тоді доручили добровольчим батальйонам. Підтримували їх невеликі підрозділи Збройних сил України, усього близько 1500 військових. Наступати на Іловайськ почали всередині серпня. Ситуація склалась таким образом, що ніхто, навіть
не міг собі представити, що буде вторгнення російських військ. Всі, від командувача, від генерала Хамчука до останнього солдата, я сподіваюся, і вірили, і розуміли, що найближчим часом, як буде закінчено звільнення території Донецької, Луганської області, так і буде відновлено мир, розпочнеться розбудова цієї території. Протягом тижня добробати намагались звільнити місто. Тривали запеклі бої. Зрештою, українські військові опинилися в оточенні ворога. Противник, оцінивши загрозу знищення своїх гібридних формувань, 24-25 серпня з різних напрямків ввів на територію України до 8 батальйонів тактичних груп загальною чисельністю понад 4 тисячі осіб. Сам Іловайськ, як населений пункт, це був просто одне із тактичних завдань цієї операції. Тобто якогось стратегічного значення він для нас не мав. Особливо вже в серпні місяці, коли ми контролювали Кутійнікова, а Кутійнікова дає нам можливості перерізати якраз залізничне сполучення з Росією. 28 серпня Кремль пообіцяв надати українським військовим так званий «зелений коридор». На вимогу Москви армійці мали виходити беззбройними. Та коли 29 серпня українські колони рушили, російська артилерія впритул розстріляла вояків. Хто направив добровольців захищати Іловайськ, з'ясовували прокуратура та парламентська комісія. Єдиного висновку не дійшли. Що ми побачили, коли ми йшли цим зеленим кровавим коридором, я особисто своїми очами бачив, як наносились артилерійські удари по позиціях росіян, як літали наші літаки, один, по-моєму, був навіть збитий, виходячи з можливості, які були на той момент. Збройні сили намагалися хоч щось зробити. За офіційними даними військової прокуратури, в Іловайському котлі Україна втратила 366 армійців, 429 були поранені, 300 потрапили до полону бойовиків, 150 вважають зниклими безвісти. А ось за іншими даними, на полі бою полягло близько тисячі бійців. Торік влітку Генпрокуратура України передала до Міжнародного кримінального суду матеріали розслідування про масове вбивство бійців ЗСУ російськими військовими. Ольга Коростельова, Ігор Левинок, Вадим Свиридонов. Новини, телеканал «Інтер». У Празі під посольством Росії відбулася акція на підтримку Олега Сенцова. Понад півсотні учасників тихого протесту пронесли портрети режисера вздовж кварталу російської дипломатичної місії. Марш тривав 107 хвилин. Саме стільки триває голодування українця у російській в'язниці. Згодом активісти передали фотографії Сенцова працівникам посольства. І знову обшуки в окупованому Криму. О 7-й ранку російські силовики вдерлися до помешкання Ольги Павленко, активістки Українського культурного центру, заснованого 3 роки тому. ФСБшники надали санкцію суду на трус, але причин не пояснили. Після обшуку забрали всю оргтехніку. Ольга залишилася вдома. У квітні Павленко та ще одну активістку центру вже викликали на так звану бесіду до прокуратури Сімферополя. Там цікавилися роботою об'єднання і випуском газети «Кримський терен». Українки скористалися правом не свідчити проти себе і своїх близьких. На Харківщині затримали чоловіка, який убив таксиста. Нападник раніше засуджений, 30-річний житель Краснограда. За інформацією поліції, він підійшов до водія таксі і вдарив його ножем. Потім сів за кермо і поїхав на викраденій автівці. За кілька годин правоохоронці встановили особу зловмисника. Йому загрожує довічне ув'язнення. В Івано-Франківській області лікарям затримують зарплати. Дехто не отримав грошей ще за червень. А за несплату податків медзаклади ще й почали штрафувати. Суми санкцій сягнули вже мільйонів. Хто заганяє медицину у боргову яму і чи є шанс з неї вибратися, розкажуть наші кореспонденти. Марія Сигіль працює молодшою медсестрою в Солотвинській райлікарні. За свою роботу в хірургії отримує мінімалку. Та й ту востаннє платили ще 3 місяці тому. Жінка виживає лише завдяки домашньому господарству. У мене, наприклад, є корова. Я її роблю сир, сметану, молоко. Я везу до обласного центру. За рахунок цього я можу собі дозволити купити продукти харчування. Не то, що там десь щось.
Город та худоба – майже для всіх працівників цієї лікарні основний спосіб вижити. Та без зарплати все одно ніяк. Я так само не маю, чим дітей от до школи йдуть. Я ще нічого до школи дітям не купляла, бо я ще не мала за що купити. Так само комунальні послуги треба платити. За словами головного лікаря, борг і зарплати сягнув уже понад 3 мільйони гривень. І далі росте. До кінця року їм не вистачає 4 місячних фондів зарплати. Мені, людям, сьогодні стидно дивитися в очі, а люди працюють на мінімальну зарплату, і тих нещасних 3 тисяч, які вони заробляють, розумієте, і вони їх не беруть. Через відсутність коштів медзаклад не зміг вчасно сплатити всі відрахування, і за це їм призначили штрафні санкції – майже 80 тисяч гривень. Парадоксально є те, що держава не дає і той же час забирає. Пояснюю. Наприклад, є такий, ми платимо зарплату і сплачуємо податки. Не маючи призначень, не маючи коштів, ми до 20-го числа наступного місяця не можемо заплатити. Схожа ситуація в інших медзакладах області. В Косівській райлікарні сума штрафних санкцій сягнула вже майже 2 мільйонів гривень. І щодня набігає пеня 0,5%. Щоб я уклав ці кошторисні призначення, що дали, мені треба десь 35% скоротити. Це треба вже цілі відділи закривати. У мене в кожному відділі по одному посту, вже менше не може бути. Заборгованість перед медпрацівниками в області понад 33 мільйони гривень, а у вересні сума зросте більш ніж вдвічі. З власних надходжень, з виконання власних повноважень направляти кошти на заробітну плату, навіть якщо б ми 100% направили перевиконання на заробітну плату, серйозно цих коштів не вистачить. Будемо апелювати до Кабінету міністрів України щодо збільшення субвенцій, дотацій для виплати заробітної плати. Відповідне звернення депутати планують направити до уряду вже на наступній сесії облради. Жан Дучак, Зіновій Аптанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. У Чернівцях побилися водій таксі і начальник одного з управлінь обладміністрації. Сталося це на очах у жінки-пасажира. Що не поділили чоловіки, з'ясовували мої колеги. Це було страшно, раптово. Це нагадувало 90-ті роки, коли підрізають машини, вилітають якісь хлопці з бітами. Правда, тут не було біти. Ну, принаймні, я її не бачила. Того наговорювати ми не будемо, правильно? Але це було насправді настільки страшно, що я навіть в цей час боялася за своє життя. Так ситуацію на дорозі описує Катерина Пономарьова, яка їхала у таксі на роботу. Викликала знайомого водія, але не встигла проїхати і кілометра, як раптом перед машиною вискочила інша автівка. Підрізавши таксиста, водій іномарки різко загальмував і вийшов з'ясовувати стосунки зі стосанами. Баран твоєї мами син. Дом. Катерина запевняє, таксист швидкість не перевищував і правил не порушував. Я не бачила ще ніколи, щоб людина підбігала до двері водійської, починала її трусити, в цей час намагатися вдарити водія кулаком, і в цей час ще він встигав проговорювати, що попробуй, що там є зробити, у тебе будуть проблеми. Коли Катерина виклала відео на своїй сторінці у соцмережі, знайшлися й очевидці інциденту. А у водієві іномарки користувачі упізнали співробітника обладміністрації. Ось він, Володимир Дяченко. Уже кілька років очолює відділ роботи зі зверненнями громадян та доступу до публічної інформації. Запевняє, таксиста не підрізав, просто йшов на обгін. А він не поступився дорогою і спровокував конфлікт. Він порушив правила дорожнього, тому що коли я вже вийшов на обгон, він мав би мене пропустити, а не починати без поворота, не подивившись у дзеркало, починати об'їзд припаркованого автомобіля, розумієте? Ніхто з учасників конфлікту поліції не викликав. Помахавши кулаками, водії роз'їхалися. А ось психологи запевняють, така агресивна поведінка на дорозі може закінчитися трагедією. Агресія, яка була на відео, явно не відповідала ситуації. Я боялася бути поряд біля цих людей, знаходитись в цій ситуації. Користувачі соцмереж, які переглянули скандальне відео, традиційно розділилися на два табори. Одні сварять чиновника, інші ж вважають, що таксисти самі часто винні у такому ставленні до себе. Катерина Стрюкова, Ольга Паламарюк, Ігор Рига. Новини, телеканал «Інтер». На Рівненщині цієї ночі горів Кливанський замок. Це архітектурна пам'ятка, який понад 5 століть. Пожежу помітили місцеві, вони викликали рятувальників. Зайнялася дерев'яна покрівля. Вогнеборці кілька годин гасили полум'я. Наймовірніше, хтось підпалив сміття на території замку. Останні десятиліття колишній палац перебуває у занедбаному стані. Там часто оселяються безхатьки. А колись замок належав родині князів Чартурийських.
До Умані прибули перші поліцейські, які стежитимуть за порядком під час Рош Гашану. Цьогоріч святкування єврейського Нового року розпочнеться 9 вересня. Цими днями до Умані з'їжджаються десятки тисяч хасидів. Порядок забезпечуватимуть 500 правоохоронців. Напередодні у Києві побилися футбольні фани. Поліцейські затримали 9 учасників конфлікту. Сутичка сталася в одному з пабів. Хто її розпочав, з'ясовують слідчі. Нагадаю, вчора на стадіоні Олімпійський у Києві відбувся футбольний матч Ліги чемпіонів УЄФА між київським «Динамо» і нідерландським «Аяксом». Команди зіграли в нічию з рахунком 0-0. Але за сумою двох зустрічей у груповий турнір Ліги чемпіонів вийшов «Аякс». Радбез ООН застерігає режим Башара Асада від наступу на Ідліб. Напередодні відбулося екстрене засідання, скликане на вимогу Росії. У департаменті ООН з гуманітарних питань наголосили, що за останній тиждень ситуація в Ідлібі значно погіршилась і може перерости у катастрофу в разі наступу провладних військ і застосування хімічної зброї. Ідліб залишається єдиним регіоном у Сирії, який не контролює сили президента. Безпека Центральної Європи стане однією з головних тем зустрічі Дональда Трампа з Анджеєм Дудою. Президент Польщі прибуде у Вашингтон 18 вересня з першим офіційним візитом. У Білому домі віч-навіч лідери обговорять посилення військової присутності США. Цього Варшава домагається від початку 2017-го через загрозу з боку Росії. Торік влітку глави держав зустрічалися у Польщі під час великого європейського турне Трампа. Чехія не прийме більше жодного біженця, оскільки допомагає мігрантам з України. Таку заяву зробив прем'єр-міністр Андрій Бабіш під час перемов з очільниками урядів Італії і Мальти. Він запевнив, що Прага вже готує програму, яка пришвидшить працевлаштування українців. Щодо інших шукачів притулку, Бабіш вважає, що слід розробити комплексний план дій між усіма країнами-членами ЄС. Німеччина розглядає варіанти фінансової допомоги Туреччині. Там різко впав курс національної валюти. Як пишуть американські ЗМІ, Берлін остерігається, що економічна криза в Туреччині може спричинити нову міграційну хвилю в Європі. Про конкретні суми не йдеться. Канцлер Ангела Меркель лише доручила міністрам розглянути пропозиції. Цю тему планують обговорити 20 вересня на двосторонній зустрічі міністрів економіки та фінансів. Поліція німецького Хемніца заарештувала двох іноземців, підозрюваних у вбивстві місцевого жителя. Громадян Іраку і Сирії помістили до слідчого ізолятора. Тим часом у місті не вщухають заворушення. З подробицями Тетяна Логунова. Стінка на стінку. Праві протестують проти мігрантів, ліві – проти правих. Летять каміння, пляшки та фаєри. Поліція відповідає водометами. Це кадри з німецького міста Хемніц, де вже кілька днів не вщухають акції протесту. Результат сутичок – 18 поранених мітингарів і 10 кримінальних проваджень, відкритих за демонстрацію нацистського привітання. І багато запитань до німецьких політиків. Чому це сталося саме в Хемніці? Що це разова мобілізація правої сцени в окремо взятому місті? Чи вірус, який може поширитися і далі? І наскільки сильні праві настрої у Східній Німеччині загалом? Ганьба і удар по іміджу країни – так коментують події в Хемніці політики в офіційному Берліні. Ксенофобії, насильству та правому екстремізму немає місця в демократичній державі, в унісон заявили канцлер і міністр закордонних справ. В Хемніці вбили людину. Підозрюваних у злочині вже взяли під варту. Це жахлива трагедія. Ми висловлюємо свої співчуття родичам загиблого. Але те, що ми побачили потім, неприпустиме в правовій державі. Це полювання на людей, це ненависть на вулицях. Ми повинні розуміти, що за подіями в Хемніці стежать і за кордоном. І я вважаю, що ці кадри не відображають німецьких реалій. Переконаний, що більшість людей, які живуть у Німеччині, хочуть, аби країна була відкритою і толерантною. Але, на жаль, є й інші. І страшно бачити, на що вони здатні, як щодо окремих людей, так і щодо країни, репутації якої вони шкодять. Поліція Хемніца рапортує, за ці дні до них звернулися троє іноземців, які постраждали від правих радикалів. І визнає, силовики були не готові до таких масштабних протестів. Події в Хемніці вказали на дуже небезпечний процес. Ми маємо справу з новою формою ескалації і всіляко підтримуємо нашу поліцію.
Міністр внутрішніх справ Німеччини вже запропонував спорядити до Саксонії додаткові сили поліції. Тим часом до протестів у Хемніці долучилася і столиця землі Дрезден. Там теж анонсували марш правих. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Один із ресторанів Нью-Йорка бере на роботу лише мігрантів. Вони можуть влаштуватись без будь-якого досвіду. Усього навчать вже на кухні. Наскільки ефективною виявилась така соціальна програма – далі в сюжеті. У цьому ресторані на розі однієї з нью-йоркських вулиць працюють лише мігранти. Біженців із Ямайки, Венесуели, Сенегалу, Пакистану, Сирії та десятків інших країн сюди беруть навіть без досвіду роботи. Головне – мати дозвіл працювати у США та прагнути розвиватися, каже керівництво ресторану «Факел Емми». Їжа – це поняття універсальне. Мої спогади куховарства із мамою чи бабусею у Мериленді не відрізняються від чиїхось із Буркіна-Фасо. Це справді можна використовувати як інструмент розвитку. Персонал у цьому ресторані змінюється що 2 місяці. Усе через те, що «Факел Емми» – це лише своєрідна тренувальна база для мігрантів, які хочуть знайти роботу в нью-йоркських закладах харчування. 8 тижнів тут їх навчають основ кулінарії та обслуговування клієнтів. Керівництво ресторану пропонує курси англійської та готує до майбутніх співбесід. А ще допомагає працевлаштуватися, адже має зв'язки з багатьма місцевими шеф-кухарями. І все це задарма. До того ж, усі працівники ресторану отримують зарплатню. Сподіваюся потрапити в один з найкращих ресторанів. Я не кажу, що цей поганий, але ж це лише класна кімната. Більшість учнів – це жінки, у яких ніколи не було змоги навчатися чи працювати поза домом у себе на батьківщині. Таких людей підшуковують соціальні служби, з якими співпрацює ресторан. У будь-якому разі вони стрімко прогресують, зокрема, як особистості. Вилазять із своєї мушлі, звикають почуватися тут як удома і вправляються у кулінарних навичках. Це завжди цікаво. Кожна людина зростає по-своєму. Вони приходять сюди, і ми їм кажемо, ти мусиш стояти на своїх двох. Ми тут, щоб тебе підтримати. А це твій шлях і твоя інвестиція у своє майбутнє. Бачити, як вони змінюються і стають впевненішими у собі – це надзвичайно. Ресторан, який стартував як короткостроковий проект, переріс у постійну соціальну програму. Керівництво «Факелу Емми» стверджує, що всі їхні випускники добре працевлаштувалися в Нью-Йорку. Віталія Кушмирук, новини, телеканал «Інтер». Зі стіни плачу в Єрусалимі напередодні витягли мільйони записок з молитвами вірян. Листи до Бога, які люди лишають у щілинах стіни, тут збирають двічі на рік – на початку весни і наприкінці літа, напередодні великих юдейських свят. Після церемонії їх не викидають, а за традицією кладуть до спеціального сховища на Оливковій горі. Доглядачі пам'ятки також дослідили її на предмет вибухівки. У небо під жіночою опікою в Саудівській Аравії жінкам видали перші ліцензії цивільних пілотів. Як повідомляє видання «Аль-Арабія», відтепер вони можуть керувати літаками місцевої авіакомпанії. Після спеціальної підготовки відповідні документи дістали 5 саудівок. Останнім часом консервативна влада королівства надає дедалі більше прав своїм громадянкам. Лише цьогоріч їм дозволили відвідувати спортивні змагання і водити авто. У зоопарку французького міста Руаян вилупилися з яєць рідкісні західноафриканські крокодили. Малюки трохи більше як 20 см завдовжки і 50 грамів заважки. Народжувались вони під пильним наглядом працівників звіринцю. Одне за одним світ побачили 20 маленьких плазунів. Цей вид наразі під загрозою зникнення. На крокодилі полюють через шкіру, м'ясо і жир, який використовують у виробництві ліків. І поки що це все. Більше новин обіцяю вже ввечері. Чекатиму на вас о 17:40. Дякую за увагу і легкого дня.